Футболісту Луїсу Суаресу вручили золоту бутсу. Нападник каталонської Барселони отримав нагороду як найкращий голеадор сезону 2013-2014. Минулого сезону уругвайський форвард у складі англійського Ліверпуля забив 31 м'яч у національній першості, стільки ж, скільки і лідер мадридського Реалу Кріштіану Роналду. Золоту бутсу Луїсу Суаресу вручив тренер Ліверпуля Кенні Далгліш. Під час церемонії форвард зазначив, що це хоч і індивідуальне досягнення, але він би не зміг досягти його без усієї команди. Також Суарес заявив, що готовий вийти на поле в майбутній грі проти Реалу, яка відбудеться 25 жовтня у Мадриді.